Усім прывітання, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарадыё. І наш чарговы госць на сувязі з намі з Киева, наш даўні сябра і эксперт, дырэктар Украінскага інстытута сусветнай палітыкі Евген Магда. Добрый дзень, шановны спадар Евген. Вітаю, доброго дня. Спадар Евген, я, можа быць, на такую нечаканую тему хотел бы с вами поговорить. Зараз у самым разгаре война, супрацьстаянне жорсткае. Шмат кажуць про тое, что Россия не спынится, она будет атаковать, она будет завоевывать, уже там ледь не там на Приднестровье и на Молдову плануюць ісці и гэтак далей. Але мы все выдатна разумеем, что рано ці позна война закончится, и асобныя палітыкі, асобныя эксперты ўжо пачынаюць разважаць над тым, які будзе свет по заканчэнні гэтай войны, як будуць выбудоўвацца адносіны, якія будуць адносіны там паміж Украінай и Евросоюзом, Украиной и Беларусью. А вы на гэтую тему уже думали, ці яшчэ рано? Думаю, звичайно. Тому що я впевнений, що ми маємо нашими думками програмувати нашу перемогу. І є кілька факторів, які для нас просто є обов'язковими для розуміння. По-перше, ця війна найбільша в Європі після 1945 року. І зрозуміло, що на неї реагують всі світові центри сили. І Європейський Союз, і Сполучені Штати, і Китай, і Індія. Кожен так реагує, як він вважає за потрібне. Друге, це війна двох колишніх пострадянських республік. І зіткнення насправді дуже серйозне в цьому сенсі, тому що Росія не терпить конкуренції за вплив на пострадянському просторі. І відповідно це бойові дії, які відбуваються у Балто-Чорноморському регіоні, де розташована і Білорусь. Я до Білорусі ще повернусь. Третій факт, дуже цікавий, це напад ядерної держави на країну, яка відмовилась на початку 90-х, як і Білорусь, до речі, і Казахстан, від ядерної зброї. І тому, коли закінчиться війна, постане дуже логічне питання: а як у нас з системою непоширення ядерної зброї? Як ми проти цього на це будемо впливати? Які будуть світові гарантії? Тобто світ і система безпеки в світі, звичайно, буде змінюватися. Тут жодних сумнівів немає. І я за те, щоб Білорусь демократична була частиною нової архітектури безпеки. Я за це виступав і раніше, і завжди казав, що Білорусь треба враховувати в майбутніх розкладах, в майбутніх малюнках. Але після того, як з території Білорусі зайшли російські війська і влаштували різанину в передмістях Києва, я думаю, що всі ми розуміємо, що Білорусь теж має бути фактором змін системи міжнародної безпеки, це абсолютно очевидно. Як ви думаєте, все ж таки, уявім собі ситуацію такого заканчэння войны, калі Украина выстаяла, Украина выгнала расійскіх акупантаў з акупаваных тэрыторый Донецкай і Луганскай абласцей, вярнула сабе Крым і спынілася на гэтым. Потому что вот, з розных прычынаў, можа пакуль сіл не хапае, можа не хоча весці вайну на іншай тэрыторыі другой дзяржавы, але вось сваё адстаялі і спыніліся на мяжы. Такім чынам, пуцінскі рэжым прайграў, але захаваўся. Лукашэнкаўскі рэжым захаваўся таксама, і як лукашэнкаўскі рэжым, і як рэжым халуйскі ў дачыненні да Крымля. І ў такой сітуацыі
Як вам бачыцца адносіны паміж Києвом і Мінском? Я вже чув тези про те, що і занепокоєння з приводу того, що офіційний Київ знову повернеться до бітумної дипломатії, що будуть знову фактично з Києва фінансувати фактично білоруський режим. Загроза така, безумовно, існує. Але давайте не відкидати того факту, що війна дуже серйозно змінює людей. Всіх. Вона проявляє як найкращі якості людські, так і найгірші якості людські. І розраховувати, що світ буде таким самим після війни, яким він був до війни, ну, це просто, я не знаю, це просто апогей, вершина наївності. Цього не буде. Тобто це не означає, що Україна піде на військову інтервенцію на територію Білорусі чи на територію Молдови до невизнаного Придністров'я. Це теж треба розуміти, тому що сьогодні всі говорять про Придністров'я і деякі гарячі голови пропонують туди увійти, там все захопити. Але справа в тому, що Україна не може, і у нас, знаєте, немає не тільки на сьогоднішній момент відповідних, я думаю, військових планів, але у нас немає ідеологічних настанов на те, щоб вести війну загарбницьку. Україна ніколи таких війн не вела. Більше того, нинішня війна для України як незалежної держави фактично перша. Ми дуже довго пишалися тим, що жили в мирній абсолютно країні. І тому в 2014 році напад Росії і окупація нею Криму і розпалювання війни на Донбасі стало дуже серйозним шоком. І тому це перетворилося на гібридну війну. Зараз у нас немає іншого вибору. Ми маємо спільними зусиллями максимально роззброїти Росію, вирвати її отруйне жало для того, щоб вона не загрожувала іншим сусідам. Я сподіваюся, що наші слухачі, вони достатньо чітко усвідомлюють той факт, що для Росії Україна – це не кінцева мета її нападу. Що вона готова була б за першої ліпшої нагоди захопити і, власне, Україну і будь-яку іншу державу в центрі Європи, тобто і Білорусь, і Молдову, і погрожувати країнам Балтії, Польщі. Але протягом 2 попередніх місяців світ побачив, весь світ, що міф про другу армію в світі – це лише міф. Що в багатьох випадках люди, які були просто тільки мобілізовані до лав української армії, а то й до загонів територіальної оборони, вони завдавали поразки елітним російським частинам. Тому що ніхто не може відкинути психологічного фактору. Його відкидали, до речі, західні експерти теж. Не секрет, що на Заході Україні відводили 2-3 дні на існування після початку російської агресії. Тому, власне, і постачання зброї, важкого озброєння, тільки зараз розгортається. Тільки зараз починається дипломатія гаубиць, коли різні країни НАТО докладаються до того, щоб Україні постачати озброєння, яке дозволяє стріляти на 15-20 кілометрів і більше зберігати життя українських вояків. І це, відповідно, теж фактор. А що стосується відносин з Білоруссю, то я, звичайно, знаю про те, що останнім часом з території Білорусі практично не вилітають ракети та літаки. Я знаю, що там менше стало набагато російських військ, бо вони перекинуті на Донбас. Але я знаю, що жодного формального навіть якогось спростування чи вибачення тих слів, які дозволяв собі Лукашенко протягом 2 попередніх місяців, не було. Та й не могло бути, бо він є союзником Російської Федерації. І в цьому ні в кого немає сумнівів. Спадар Євген, і все ж таки я удакладнюся, бо ви не поширили, скажем так, свою думку. С одного боку, вы кажете про тое, что вяртанне да бітумнай дыпламатыі хутчэй за ўсё не будзе,
але і ну я не ведаю там распачатку вайсковай нейкай аперацыі Украінай на тэрыторыі Беларусі таксама не будзе. А што будзе? То есть не будзе ніякіх адносінаў, пакуль лукашэнкаўскі рэжым пануе ў Беларусі, ці што, ці як? Ну, я ж все-таки не представник української держави для того, щоб давати чітку відповідь 100%. Я можу лише припускати. На сьогоднішній момент білоруських дипломатів в Україні нема. Посол Ігор Сокол, виїжджаючи на початку війни з України, я вже не пам'ятаю, чи через територію Румунії, чи через територію Молдови, отримав 30 срібняків від українського прикордонника. На території Білорусі залишається наш посол і, здається, 5 дипломатів. Тобто дипломатичні відносини між нами не розірвані. Якісь нитки, якщо хочете, для ведення діалогу, вони існують. Але якщо Лукашенко вважає, що все може бути так, як воно було, ну, то це, я б сказав, дуже велике перебільшення з його боку. У мене є небезпідставне сподівання, що після завершення війни Європейський Союз візьме активну участь у відновленні української інфраструктури, української економіки, яку зараз Росія руйнує так само звіряче, як вона вбиває наших мирних громадян. І відповідно, якщо це буде відновлення, в тому числі за кошти Європейського Союзу, за кошти світових організацій фінансових, я не думаю, що Лукашенко, який перебуває під санкціями, по якому теж б'є частина санкцій, які накладаються на Росію, він зможе продавати щось в Україну. Власне, ну зараз же ж практика показує, що ми можемо обійтись без білоруського бітума, без білоруського бензину, ще без інших товарів, без білоруської молочки, легендарної вже для деяких наших громадян. Тому, відповідно, я виключаю можливість інтервенції з боку України, хоча, повірте, окремі теж гарячі голови в Україні, особливо ті, хто бачив безпосередньо на власні очі, що було в Бучі, і ті, кого утюжили літаки, які прилітали з території Білорусі, російські, вони були готові внутрішньо до того, щоб туди зайти і Лукашенка з його робочого місця викинути. Але Україна є нормальним членом міжнародної спільноти. Ми дотримуємось норм міжнародного права. І відповідно, тут я б на місці Лукашенка більше думав про те, як йому не стати цапом-відбувайлом, козлом відпущення російською для Путіна. Я не виключаю того, що Путін за певного розвитку подій розміняє Лукашенка на когось більш нового і менш заплямованого співпрацею з Кремлем, але від того не менш проросійського. Тобто я не вважаю, що Білорусь в цій ситуації вона опиниться просто в якомусь вакуумі і все. Ні, вакууму такого не буде. Тому Білорусь для нас важлива, це все-таки 1000 кілометрів спільного кордону. Але ми ж зараз показали, що ми можемо 2 місяці жити в ситуації, коли для нас, білорусів вважаєте, що нема. В політичному сенсі нема. Але тим часом я знаю, що Офіс Світлани Тихановської активізувався. Тільки за 2 останні місяці двічі його представник Валер Ковалєвський приїжджав в Україну і вів тут переговори, я думаю, на достатньо високому рівні. Ну так, дарэчы, вот я, можа быть, по ходу, раз вы закранули гэтую тэму офіса Святланы Тихановскай, вам бачыцца на сёння сустрэча Зеленскага і Тихановскай? Я разумею, конечно, что ён зараз запатрабаваны, усе хочуць з ім сустрэцца, палітыкі з усяго свету, лідары дзяржаў прыязджаюць да яго, але вось сустрэча Зеленскага і Тихановскай, наколькі яна рэальна, ці Зеленскі не хоча сустракацца з Тихановскай, каб не правакаваць Лукашенко?
Ну, знаєте, питання не провокувати Лукашенка, воно вже пішло з порядку денного, я думаю. Я думаю, що воно пішло не завдяки тому, що там, власне, не тільки тому, що почалась війна, а тому, що білоруські військові бачили, скільки росіян і як згоріли під Києвом. І злочини росіян під Києвом вони бачили. І вони, я думаю, Богу моляться за те, щоб їх не втягнули в цю авантюру, що вони не влізли в це. Тому що, якби білоруські військові тут опинилися, то відносини між двома нашими народами, вони були б зруйновані на десятиліття вперед. Ви розумієте, що, наприклад, російсько-українські відносини, вони були різними протягом всього, протягом останніх століть. Але 2 останніх місяці вони просто зруйнували їх. І це 2 народи, які будуть один на одного дивитися антагоністично, м'яко кажучи, протягом не лише нашого життя, на кілька поколінь вперед. Бо для якогось примирення потрібно змінити імперіалістичну ідеологію, яка панує в Росії. А там ці зміни сьогодні, очевидно, не на часі, не на порядку денному. Повертаючись до вашого питання про можливу зустріч Світлани Тихановської з Володимиром Зеленським. Український президент наголосив на тому, що він не залишає межі країни і нікуди не виїжджає за кордон з візитами, як би, я так розумію, його не запрошував. Він спілкується в форматі відеозв'язку. Я розумію, що для Світлани Тихановської важливий є особистий візит. Я б радив їй шукати можливість, скажімо, оскільки вона постійно перебуває в Литві, можливо, за участі Гітанаса Науседи, президента Литви, здійснити такий візит в Україну для того, щоб і за участю, наприклад, ще президента Польщі Анджея Дуди, щоб провести консультації, скажімо, консультації в форматі Люблінський трикутник плюс, наприклад. І, відповідно, діяти таким способом, щоб бути, реалістично в форматі, який дозволяє взаємодіяти і дозволяє отримувати якісь підстави для контактів. Я вам скажу, що це потрібно не тільки Світлані Тихановській, це потрібно і громадянам України. Мене засмучує той факт, що, власне, ще на початку війни, і про це якраз звучало в ефірі Єврорадіо, 84% наших громадян України, вважають білорусів ворожою нацією. Це погана цифра, погана для наших двосторонніх відносин. Вона свідчить, що багато громадян України не розуміють, наскільки велика кількість білорусів опинилася в еміграції і що є понад 1000 політичних в'язнів, власне, всередині самої країни. Тобто у нас часто в Україні існує стереотип, що Білорусь – це Лукашенко. Насправді це не так. Але тих, хто розуміє це, на сьогоднішній момент вкрай мало. І про це треба говорити, про це треба доносити, в тому числі і через політичні контакти, і через експертні обговорення, і через різноманітні дискусії. Тобто ми не можемо цього уникати, тому що при всіх діях Лукашенка і його влади це не більшість білорусів. І я можу там ставити під сумнів ті дані, які поширював Ригор Остапеня, про те, що лише 3% білорусів підтримують агресію Росії проти України. Я думаю, що в принципі, можливо, таких і більше, а соціологія в Білорусі сучасній, вона така, як би так сказати, в репресованому стані. Але в будь-якому випадку нам потрібно будувати відносини з огляду на те, що без Білорусі рівняння безпекове в Європі, воно не буде розв'язуватися. Воно не може бути вічним іксом. Не ідеєю X, звичайно, а територією X, чи використовуючи зрозумілі всім завдяки Путіну літери, територію Z чи територію V. Вона повинна бути Білоруссю, європейською державою, яка
бере участь у європейських політичних процесах. Дякую, Євген, за такі адказ. Дарэчы, я хочу звярнуць увагу для тых, хто сочыць за эфірамі Еўрарадыё. Па-першае, подписывайтеся на наш YouTube канал, подписывайтеся на телеграм-канал Евгена Магды, палітычны магдзяк, выдатны телеграм-канал. І вот я хотел бы звярнуць увагу, вы заўважылі, что раней я спадара Евгена прасіў, нягледзячы на тое, что мы выдатна з ім разумеем, ён разумее беларускую мову, я украінскую, адзін аднаго выдатна разумеем, і так і гаварылі заўсёды, спілкаваліся, як кажуць па-украінску, але я заўсёды ў эфіры яго прасіў гаварыць па-руску. Маўляў, каб для шырэйшай аўдыторыі беларускай данесці можна было нашыя думкі і словы. Але сёння мы вырашылі адмыслова не адмаўляцца ад сваіх моваў, каб прадэманстраваць і сабе, і ўсім вам, што мы выдатна, беларусы і украінцы, разумеем адзін аднаго на нашых нацыянальных мовах. І практыка показывае, что так яно і ёсць. Евген, я вернуся да тэмы. Вось вы сказали про тое, что еўрапейская краіна Украина прытрымліваецца ўсіх еўрапейскіх міжнародных дамоў, ну і увогуле дзейнічае ў адпаведнасці з усімі сусветнымі дакументамі, але ў адпаведнасці з гэтымі дакументамі, з тым же самым у адпаведнасці з дакументамі ААН, Беларусь суагрэсар. З беларускай тэрыторыі ляцелі ракеты, выляталі самалёты, якія бамбілі украінскія гарада, і Украіна мае маральнае права адказаць на гэта. Але адказу нема. Вы лічыце это правільным? Ця думка буде непопулярною в Україні, але я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що все ж таки Україна, ну, по-перше, я думаю, що не могла здійснити відповідь у військовому сенсі для того, щоб не спровокувати участь білоруських військових у російській агресії проти України. Тому що ми бачимо, що навіть що Росія зараз збирає військових буквально, ну, по різних частинах. І участь там 10-15 тисяч білоруських військових в війні проти України, вона б не лише руйнувала наші двосторонні відносини, але б вона могла суттєво змінити ситуацію біля Києва. Це реальний факт. Я думаю, що саме з цього виходили не з якихось понять про гуманність чи навіть про добросусідство, виходив український Генеральний штаб, а просто розуміючи, що не можна давати приводу, як би це важко не було, для того, щоб білоруські військові брали участь у агресії проти України. Те, що нам вдалося цього уникнути, дає перспективу на поступове повоєнне відновлення відносин. Але це відновлення можливе лише в такому випадку, коли ми будемо один з одним говорити, коли ми будемо один з одним співробітничати, коли ми не будемо тримати камінь за спиною, а Білорусь ще в цьому випадку, вибачте, не буде тримати весь час рівняння на Кремль. Коли вона буде самостійною, а не буде відігравати таку роль, як, ну, знаєте, коли можна буде говорити, що Лукашенко на все коротшому і коротшому повідку у Путіна. Зараз здається, що Путін цей повідок трохи відпустив. Але я думаю, що це тільки ілюзія, що коли Росія говорить, що вона бачить Білорусь серед гарантів майбутньої безпеки України, то я на цю тему можу тільки віджартуватися. Як Білорусь може бути гарантом безпеки України, коли вона у України купує бульбу, тобто картоплю? Ну як таке може бути? Да, вот тут укололи, так укололи, асабліва з бульбай.
Тады з іншае пытанне. Я вярнуся да тэмы, што вайной на тэрыторыю Беларусі Украіна не пойдзе, але вось ёсць такое меркаванне. Так, зараз знайду яго. Так. Вось Владимир Сяўрук піша: я думаю, Украіна павінна першай працягнуць руку сяброўства Беларусі пры дапамозе батальёна Каліноўскага. Так вось, як вы лічыце, калі ўсё ж таки бойцы батальёна Каліноўскага кажуць, што калі Украіна пераможа, скончыцца гэта вайна, то далей яны пойдуць вызваляць беларускі народ ад дыктатуры Лукашэнкі. Але ці пагодзіцца Украіна падтрымаць беларусаў, батальён Каліноўскага у гэтых намерах? Це непросте питання, бо ми, безумовно, вдячні білоруським добровольцям, доброохотникам, які стали на захист України і створили батальйон Калиновського, який захищає Україну і тут брав участь в тому числі в боях під Києвом, і знаємо про загиблих бійців цього батальйону. Тобто в Україні якраз це цінують. І от той компонент розширення знань про Білорусь, він передбачає і знання про участь батальйону Калиновського. Але, знаєте, я так скажу, що, звичайно, я розумію, що Лукашенко боїться цього батальйону. Боїться не через його чисельність. Він просто боїться того, що в лавах цього батальйону є люди, які отримують бойовий досвід і які чітко знають, з якого боку перебуває їхній ворог. Зараз бійці батальйону Калиновського кілька тижнів тому вони прийняли присягу, відповідно таку, достатньо оригінальну і, я так розумію, народу України і народу Білорусі. Тобто вони воюють за нашу і вашу свободу. Вони, захищаючи Україну, воюють за майбутнє Білорусі. Але сказати напевне, що українська держава буде підтримувати батальйон Калиновського, я зараз не можу. Я поки мислю категоріями того, що насамперед нам треба завершити війну з Росією, а вже потім вирішувати подальші питання. Я скажу так, що завершення війни з Росією в такому контексті, як ми це сьогодні бачимо, обов'язково призведе до того, що, власне, батальйон Калиновського стане в дуже швидкій перспективі основою нової білоруської армії. Це, знаєте, це мені як історику достатньо очевидно. Ну так, дарэчы, вось ёсць каментар з нашага, я так разумею, украінскага гледача, які ведае пра тыя прэтэнзіі, якія выказваюць пэўныя беларусы у бок Украіны, афіцыйнага Кіева, найперш, які вельмі слаба падтрымаў дэмакратычны рух Беларусі пасля падзеяў 2020 года, які працягваў гандляваць з Лукашэнкам да пачатку вайны і такім чынам дапамагаў Лукашэнку фінансава утрымлівацца. Ёсць такія прэтэнзіі. І вось глядач з Украіны піша: кожен, хто зараз прыгадуе торговлю з РБ і што Украіна не дапамагла Лукашэнку скінуты, такі прэтэнзіі ў параўнанні з ракетамі з тэрыторыі РБ звучаць дужа агрэсіўна, і ніхто іх в Украіне зараз не зразумее. Разумею, што з Беларусі це інакше сприймаецца, але пратэсты 2020 года ўсё ж такі былі з внутрашняй справаю. А вайна – це зовнішня агрэсія і, мажліва, пачатак світавой війни. Ці згодны ви з таким меркаванням, Євген? Це достатньо, я б сказав, типове міркування для громадян України. Дійсно, у нас були симпатії до протестів у Білорусі, бо вони дуже нагадували український Майдан, але вони не були Майданом. І ви, ЗМІ, це прекрасно знаєте, тому що ви висвічували
Революцію Гідності, і думаю, що і в ефірах Єврорадіо не раз про це говорили. Тому я думаю, що нам треба не загадувати зараз наперед. Нам треба зараз відстояти Україну. Питання суверенітету України за ці 2 місяці знято з порядку денного. Україна, я маю на увазі це, Україна зберегла свій суверенітет. І це, до речі, в інтересах Білорусі. Ми показали приклад того, що можна не боятися Росію, а битися з нею. І це приклад, який буде важливим не тільки для нас, для громадян України, але, я думаю, для громадян Білорусі. І повторю ще раз, говорити про те, як було до війни, зараз немає сенсу. Ми маємо думати про те, як має бути після війни. Це буде набагато більш ефективно. І яшчэ вернемся, можа быць, да украінска-еўрапейскага такого вось аспекта. Было пытанне ад нашага гледача пад нікам Максім. Ён пытаецца, спадара Евгена, ці існуе сцэнар, пры якім Еўропа пачне зліваць Украіну? Ну, сапраўды, нягледзячы на тое, што вось мы зараз чытаем апошнюю інфармацыю, што ў Германіі на военной базе, на тэрыторыі военной базе Рамштайн сустракаюцца міністры абароны еўрапейскіх краін і міністр абароны ЗША, прымаюцца рашэнні такія гучныя, сур'ёзныя пра пастаўкі зброі Украіны з розных краінаў. Зараз такое ўвогуле адчуванне, што еўрапейскія краіны паміж сабой спаборнічаюць, хто больш і хто больш эфектыўнай зброі ў Украіну перанакіруе. Але ось мы не адзін раз, Евген, з вами гаварылі пра тое, что уже не один раз было такое, калі Беларусь падымалася там супраць рэжыма Лукашэнкі, падтрымлівала яго Еўропа рознымі там з накірункамі, пачынаючы ад выказвання такой сур'ёзнай заклапочанасці і да увядзення рытарычных санкцый. І мы гаварылі, што пройдзе месяц-два і Еўропа стоміцца ад Беларусі, ад беларускага пытання. Так вот, да Украіны ўсё ж таки крыху іншая сітуацыя. Не пратэсты, вайна, але стома можа быць? Насправді всі втомлюються. Це правда. І втомлюються всередині України, і втомлюються європейці. Якщо ви думаєте, що не втомлюються рашисти, то це теж неправда. Вони поступово відчувають вплив санкцій, він не є таким обвальним, як нам хотілося б, але вони його відчували і будуть відчувати далі. Але я зараз скажу про інше. Пожартую теж, що сьогодні, думаю, що на базі Рамштайн відкриють глобальну військову краму для України. Тому що ми вже з початку, з минулого тижня почали отримувати 155-мм гаубиці. Це гармати, які дозволяють зменшувати втрати серед українських вояків завдяки тому, що вони б'ють на відстань в 15-20 кілометрів. І відповідно це вже натівський стандарт. Я думаю, це тільки початок. Європі, Європейському Союзу, ми ж говоримо Європа, це Європейський Союз, об'єктивно вигідно, щоб власне Україна боролася проти Росії і перемагала її. Тому що в процесі відновлення України ми не обійдемось без допомоги Європейського Союзу. А тут є зворотній бік. Відновлення української економіки – це для європейської економіки може бути серйозним імпульсом. Ну, ви розумієте, що така велика будова, вона теж є відбудова, її не було після 1945 року. І відповідно, це нові потужності металургійні, важкої промисловості, ну, практично всього, що тільки можна уявити. Європа прийняла 5 мільйонів українських біженців, і ми вдячні за це, і Польща, яка прийняла половину з них, безумовно, дуже вдячні. Але ми розуміємо, що допомога і Європейського Союзу, і НАТО Україні надзвичайно потрібна. Проте, я б не порівнював, що звичайно, що війна це взагалі страшно. І сказати комусь, що Україна бажає комусь, щоб інша країна теж отримала війну, ні, цього немає. Питання в іншому. Ми хочемо, щоб світ
розумів, яку важку ціну платить Україна. Але питання в тому, і це, якщо хочете, добра звістка для білорусів, яким не подобається жити під владою Лукашенка, що зламавши стереотипи Європейського Союзу щодо Росії, Україна зламала їх в цілому. І вона зламає їх і щодо ситуації в Білорусі. Я в цьому практично переконаний. Дякую вялікі, спадар Євген. Я вот просто процитую без просьбы там адказваць на пытанне, але пытанне мне падаецца такое цікавае ад Вадзіма Александровича. Ён пытаецца ці змусіць, ці можа так стацца, што вайна паміж Расіяй і Украінай, а дакладней перамога Украіны над Расіяй, што вось гэта сітуацыя змусіць беларускае насельніцтва распачаць працэс ментальнай переарыентацыі з Москвы на Киев. Я вот асабіста не ведаю, ці змусіць распачацца гэты працэс ментальнай переарыентацыі, але б я асабіста вельмі хацеў, каб такая переарыентацыя з Москвы на Киев адбылася. Євген, калі хочаце, можете пару слоў таксама з гэтай нагоды. Я б хотів сказати одне. З середини 19 століття в Росії придумали історію про триєдиний слав'янський народ – росіян, українців та білорусів. Але ми маємо розуміти, що в цій схемі українці і білоруси ніколи не будуть рівними росіянам. Разом з тим, між нашими народами ніколи не було, між українським і білоруським, ніколи не було суперечностей, які б заважали нам спілкуватися, які б заважали нам розвивати діалог. Навіть в нинішній ситуації, непростій, наголошую, непростій, є можливості для того, щоб говорити, можливості для того, щоб будувати спільне майбутнє. Тому я за те, щоб ми це майбутнє всі разом будували, створювали і в цьому контексті рухались разом вперед. Я не думаю, що Київ стане третім чи четвертим Римом, не знаю, для Мінська. Але я сподіваюся, що наша розмова сьогоднішня українською і білоруською мовою, вона сприятиме тому, щоб українці і білоруси намагалися більше дізнатися один про одного. І гэта вельмі добра, тому што як нечакана показала практыка, гісторыя, і украінцы пра беларусаў, і беларусы пра украінцаў ведаюць досыць мала. А хацелася б, каб ведалі больш, таму што мы ўсё ж такі суседзі, і суседзі павінны ведаць добра адзін аднаго. Тады лепш і больш мірна яны жывуць. Дзякуй вялікі. Євген Магда, Зміцер Лукашук. Слухайте і глядзіце нас. А праз 20 хвілінаў, спадзяюся, нічога не зменіцца. З намі на сувязі будзе Алексей Арестович. Далучайцеся.